Добрий день, добрий вечір уже, шановні. Сьогодні в нас запланований ефір. Ефір такий цікавий, дуже корисний, я думаю, що для всіх нас, для всіх і для всіх нас особливо наразі. І сьогодні з нами в прямому ефірі буде психологиня, і ми будемо мати змогу задавати їй запитання. Трошечки послухаємо її. І далі останні 10 хвилин у нас буде така змога, і ви зможете задати запитання, які вам будуть цікаві. Єдине, я хочу вас запитати, чи чуєте ви мене, чи ні, поки ми чекаємо на приєднання психологині. Будь ласка, поставте плюсик, якщо мене чутно. Я дуже вас попрошу. Добрий вечір. Чи чуєте ви мене, друзі? Поставте, будь ласка. Все добре чути. Дякую вам. Дякую вам. Ви знаєте, поки ми чекаємо на приєднання нашої гості, я хочу трошки сказати, останній місяць, в квітні місяці в Open Art Академії проходили безкоштовні такі благодійні марафони з акварельного живопису та з петриківського розпису. І от ми отримували дуже-дуже багато приємних таких відгуків, і люди писали, що дуже дякуємо вам, на якийсь час ми відволіклися. І ми зрозуміли, дуже допомагає саме підтримувати психологічний стан людини. Пані Дара. Добрий вечір всім, вітаю. Добрий вечір. Чудово. Бачите. Чутно, видно мене. Так, поширити відео. Отак, мабуть, ви мене не бачите поки що. А, ні, бачите. Да? Все нормально? Будильник, і трошечки я випала, але все зараз гаразд. Добрий вечір, прекрасно. Друзі, я хочу вам сьогодні представити нашу гостю, але я буду підглядати, зачитувати, тому що, щоб не помилитися, добре? Сьогодні з нами в прямому ефірі автор та керівник психотерапевтичного простору, який називається, така назва гарна, Обійми.ком. Так, здається, ваш сайт називається Обійми. Пані Дара Буксіна. І пані Дара є психоаналітиком, от зараз підглядаю, клінічним психологом, таке страшне трошки слово. Багато вчимось. Але може ви потім трошечки розповісте, бо я коли зачитувала, то так, як, воно не страшне, але таке глибоке дуже. Також пані Дора є засновницею проєкту, от наразі ви мені, пані Дора, підкажіть, щоб я... Life International, клуб Anti-Age. Так. Крутяк. Цікаво. Пані Дара психотерапевт, членкиня дивізіону військової психології, національна психологічна, тобто ви членкиня Національної психологічної асоціації, тому що там йде абревіатура, і я краще розшифрую. Це вірно. Також, друзі, пані Дара є дипломованим спеціалістом факультету психології імені університету Київського Тараса Григоровича Шевченка. Тож вітаємо і раді вас бачити, і щиро дякуємо вам, що ви
погодилися на зустріч і трошечки нам висвітите, Угу. да, тему самого клінічного Малювання, можна сказати. малювання. Так, так, так. Да. Тобто, раді вас бачити, друзі. Я ще хочу вам нагадати, да, от наразі там, де віконце пані Дари, да, йдуть, можливо, у вас повідомлення. Якщо ви тицнете отак от пальчиком декілька разів, то вам краще буде видно віконце. Мгм. От, і будемо раді за ваші запитання в процесі. Будь ласочка, ви пишіть, і ми обов'язково виділимо наприкінці дам 10 хвилин, да, для того, щоб ви мали змогу отримати відповідь. Мгм. Пані Даро, я передаю вам слово. Будь ласочка, Дякую. розкажіть трошечки про себе, і в нас така взагалі ємка тема сьогодні, тому я Мгм. закриваю свого ротика. Да. Мгм. Розкажу про себе. По-перше, дякую, що ви мене запросили, тому що тема мистецтва, вона мені дуже близька, і я люблю мистецтво. Я люблю мистецтво, я займалась, навчалась мистецтву 10 років. Мистецтво це, знаєте, така душа людства, можна сказати. Тому що мистецтво це ж не тільки живопис, да, це і скульптура, це музика, це все, що стосується того, що людина робить руками, да, це архітектура. По суті, це все є мистецтво, і воно робить наше життя прекрасним. Це по-перше, да, це те, за що можна йому подякувати, тому що мистецтво нас наповнює і робить нас щасливими, психологічно ресурсними, тому що коли ми пішли десь, побачили щось гарне, пішли в музей або зробили щось, да, намалювали, там, заспівали, ми почуваємо себе ресурсно наповненими. Тому, да, ця тема це те, про що хочеться говорити. І хочеться так свій виступ почати з цитати про те, що мистецтво це спосіб перевинайти реальність. Не змінити її, а саме створити. Коли ти твориш мистецтво, ти твориш нові світи. І от ці світи, да, кожна картина, яку людина створила, це якийсь новий світ. Її індивідуальний, в який вона вклала частинку душі. Тому в психології ми дуже активно використовуємо терапію, арт-терапію, образотворчу терапію, бібліотерапію, тобто варіацій дуже багато, але сьогодні ми говоримо саме про живопис, да, про арт-терапію. І саме з точки зору більше малювання, тому що арт-терапія вона включає в себе і роботу з глиною, і роботу з пластиліном, і Тактильними плетіння. матеріалами, да? Да, це будь-які матеріали, з яких людина може щось створити, і це буде арт-терапією. Але наша направленість буде саме на картини, да, ну і в принципі всі рівно на поняття як загальне, да, що ж таке арт-терапія. Що хочеться сказати? По-перше, я часто використовую ці техніки в своїй практиці. Я використовую, колеги використовують, з військовими працюємо ми через арт-терапевтичні техніки дуже активно. Чому? Тому що через малювання, через створення малюнка людина може дозволити собі вивільнити якісь ті емоції, які складно вивільнити вербально, да, голосом. Емоції, почуття, якісь травматичні події, які вона через малюнок символізує. І потім вже за допомогою терапевта ми ці символи аналізуємо, розкладаємо, і людина проходить, по суті, туди, куди вона сама пройти не може. Вона туди проходить через свій же малюнок, але за допомогою провідника, да, у вигляді психотерапевта. Тому, звичайно, що арт-терапевтичний процес, саме з точки зору терапевтичного, він має включати в себе участь того самого терапевта. Да? Тобто, якщо сам намалював і сам намагаєшся проаналізувати свій малюнок, Ну, це складно, може. мабуть, дуже, да. Так, воно
Ну, якби ні, працює. Ми не кажемо, що от все, людина там без терапевта нічого не може. Може, і може дуже багато. Вона може подивитись і навіть сама щось усвідомити, подумати: о, от це я такі кольори там використала, да, чому ж це? Чи ага, оце от я намалювала. Ну да, мабуть, там мене це тривожить. Тобто може людина навіть сама собі допомогти, але оцей от старт дії, тобто малювання будь-якого вигляду. Це не обов'язково мають бути якісь професійні картини. Будь-яка картина це є відображення душі або переживань малюючого, да, тієї людини, яка туди щось вклала. І вона буде індивідуальна, вона буде і прекрасна, і вона буде інформативна для професіонала. Як би Да, буде це нормально. Інтернет не має пропасти. А Так. що таке Так. пропало світло? Світло вимкнули, але зараз увімкнуть. У мене там, якщо така ситуація, в мене швидко перемикається. Так що А. зараз не виходиться. Нормально мене чутно? Так, Мало так, перейти вас на мобіль. все чутно і видно, не так Добре, яскраво, супер. да, але Нічого, зараз все да, поправимо. ми, до речі, да, були Угу. такі моменти, коли ми домовлялися щодо ефіру, і пані Дара казала, Угу. що якщо там почнеться Ну, тривоги, слава Богу, нема. слава, Так що, да, все нормально. От. Да, тому, значить, про що говорила? Говорила про те, що спеціаліст побачить щось важливе і те, що чим він може допомогти людині на будь-які абсолютно зображення. Да? Тобто це може бути щось там, палички карандашом намальовані, да? Але ми проаналізуємо, чому вони карандашом, чому вони палички, де вони знаходяться, якої вони там довжини, та-та-та. І ми все рівно звідти отримуємо якусь корисну інформацію для людини, яка їй щось допоможе, да? Якесь зцілення. Тому мистецтво, це я отак от прям скажу такими вводними, да, пунктами, що це, по-перше, не тільки естетика, а глибокий процес зцілення, інколи самозцілення, інколи зцілення в рамках терапевтичного процесу. Це мистецтво це спосіб комунікації, да, який використовується з самих там давніх часів, які відомі людству, там скільки 21 тисяча років тому, здається, там якісь перші наскальні малюнки, да, але це були малюнки. Тобто людина вже почала малювати. Тобто вона відчула от те, що вона має руками, оце от зобразити і щось в це вкласти. Мистецтво це спосіб бути з собою і з іншими, да, в контакті, тому що ти щось створив, і інші це побачили. Вони тебе, по суті, почули через твій рисунок, вони тебе відчули через твій рисунок. Тому що коли людина дивиться на картину, вона не тільки там щось бачить, вона щось відчуває. Вона починає відчувати якусь емоцію. Вона може почати там щось згадувати, якісь асоціації в неї виникають. Тобто картина, малюнок будь-який це інструмент комунікації. Нічим не гірший, ніж слова, ніж там звуки якісь і так далі. От. І це, звісно, спосіб трансформувати якісь складні емоції у форму, яка надає сенс тому, чому людина інколи надати сенс вербально або через свої думки просто не може. І малюнок стає її помічником. Допомагає їй справитись з тим, що не виходить словами. От. Тому таке от вводне слово, да, це те, що стосується мистецтва. А далі ми можемо перейти до таких, в нас там підготовлено кілька запитань, які нам дадуть структуру ефіру для того, щоб ми з вами рухались так, динамічно. Є, до речі, підготовлені запитання, да, тому що є запитання, виходячи з запитань наших же студентів, але я наразі хотіла б ще оголосити, да, насправді заплановано зустріч з пані Дарою не одна. Да? І теми такі, от сьогодні саме ми будемо підіймати тему, я буду підглядати, тому що да, ми записували і планували це. От, і сьогодні у нас зустріч про психологічний аспект мистецтва і його користь
для психоемоційного стану. Да? Мгм. Друга тема ми будемо оголошувати з вами. От вона також буде цікава. Це про мистецтво як спосіб сублімації на прикладі відомих художників. От, і це, от я так трішечки вас зацікавлю. Мгм. Да? Ми всі знаємо Ван Гога, да? Мгм. І всі знаємо його життя, да? І як він малював, і як він передавав емоції. Тому на другому ефірі, да, який ми оголосимо додатково, ми будемо саме цю тему розкривати більше. Да? І це Мгм. буде не тільки стосуватися Ван Мгм. Гога. Тому, будь ласка, слідкуйте за нашими, да, анонсами. От, і будемо раді вас бачити, тому що ну, це буде, я думаю, що це буде цікаво. Будемо Це буде старатись. цікаво. Так, так. І насправді це буде гарний приклад, да, для людей. Ну, все ж таки, чому мистецтво, да, наповнює, Мгм. да, і створює особливий якийсь внутрішній психологічний стан. Мгм. Третя тема у нас буде про арт-терапію і нейрографіку. Як це працює? От пані Дара на початку почала так трішечки нам, да, вводити нас. От, і от третя тема, вона більш розкриє, да, і це буде, я зараз прочитаю, щоб не все ж таки не зробити помилку. Тобто буде про арт-терапію та нейрографіку, як це працює, які відмінності між двома техніками, як малюнок може стати інструментом діагностики. Мгм. От, і тоді ми навіть, можливо, зробимо таке завдання для наших слухачів, та, які приєднаються до цього ефіру. Пані Дара Мгм. підготує завдання і потім просто зробить аналіз спеціально. Ну, то вже буде не для всіх, да, для всього Мгм. ефіру, або то буде анонімно. Мгм. Да, і, можливо, один аналіз ми зробимо, да, ви проведете в ефірі, Мгм. і потім вже будемо анонсувати і будемо з вами на зв'язку. Але ж, тобто я так анонсувала події, які ми запланували, тому Мгм. що насправді мистецтво різних планів є, да, як ми говорили на Мгм. початку. От, але так як у нас академія мистецтва, да, Мгм. і ми більше малюємо, тому ми сьогоднішній ефір хочемо присвятити саме малюванню. Мгм. От, і як впливає на психіку, пані Дара? На психіку впливає насправді дуже комплексно і на гормональному рівні. В першу чергу це і дофамін, це і кортизол. І якщо отак от, да, йти попунктно, по-перше, да, наприклад, що каже нам нейронаука? Нейронаука каже, що коли ми взаємодіємо з малюнком, ну, з картиною, да, ми отримуємо радість. Що таке? Радість, відчуття наповненості, інколи сум. Ми, вже споглядаючи картину, отримуємо вивільнення якихось емоцій, які в нас ця картина підіймає. Це буває дуже корисним, тому що дорослі люди часто стримують свої емоції, їм, грубо кажучи, нема часу да, десь там емоціонувати. Набирають, да, потім Набирають, воно да, таке. вибухає, да. І виходить така консерва, грубо кажучи, да, трошки, яка не Бомба. завжди я був да, замедленого такого дії замедленої, да. І людина не може інколи просто це вивільнити, тому що там зранку до вечора вона на роботі, там не до емоцій.
Потім вона прийшла додому, там в неї купа справ, і там, наприклад, вже чужі емоції, часто, особливо це жінки з таким стикаються, вони стають такими, знаєте, як контейнером для емоцій своєї родини, да? Для емоцій дітей, для емоцій чоловіків, там, батьків. Жінки дуже сильно це контейнують. І тому вони, коли йдуть і дивляться оцю от красу, да? Це картинна галерея, наприклад, чи там будь-які такі зображення гарні, наприклад, навіть ті самі карти Таро, які зараз дуже популярні, це що? Це кожна карта це картина. І людина її розглядає, дивиться, да. Метафоричні карти зараз теж дуже популярний психологічний інструмент. Це теж зображення картини. Коли людина це споглядає, вона вивільняє емоції. Да. Це такий якби один з головних пунктів. Коли людина дивиться на якийсь твор, в неї піднімається уровень емпатії. Це якби доведено дослідженнями, що є таке значення, як Default Mode Network, називається це англійською. Це соціальне мислення. Да? Воно активує, перегляд мистецтва активує оці зони, які пов'язані з задоволенням, з емпатією, з увагою, з комунікацією з іншими. Тобто мистецтво – це активатор для психологічних процесів, які переживає людина. Далі переходимо, знову ж таки, це дослідження 2014 року про те, що споглядання мистецтва, воно дорівнює таким ж ефектом може бути, як обійми, як якісь приємні слова, тобто це викид дофаміну. Того гормону, за яким зараз всі дуже полюють. Бо, можливо, там в інтернеті хтось бачив і стрибки дофамінові є, там і дофамінові вправи, і дофамінові додатки. Тобто всі хочуть дофамін, тому що він дає, це гормон радості, гормон щастя, да, один з 4, але от він такий, якби, гормон результату. От коли ти щось робиш, ти отримуєш результат і ти отримуєш викид дофаміну. Коли ти щось приємне, там, да, коли ти спортом займаєшся, це про дофамін. І туди ж стає мистецтво. Тобто, коли ти споглядаєш дивишся на картини, дивишся на якісь витвори мистецтва, ти отримуєш дофамін, і це дуже круто. І, звичайно, що взаємодія з мистецтвом стимулює інтуїтивне мислення. Людина починає думати, аналізувати, знаєте, як подорожувати всередину, да, цієї картини і дофантазовувати, якийсь асоціативний ряд мати. Да? Інколи люди думають, а що художник переживав в той момент, коли він це малював? Що він хотів в це вкласти? А що я там бачу? Да? Комусь відгукується. Ми не кажемо, що кожна картина, да, кожній людині сподобається. Ви знаєте, це для мене відкриття. Я просто сама художник, да, і я ніколи не думала, що коли людина дивиться на картину, ну, воно на такому підсвідомому рівні да, зразу там подобається, не подобається, але ніколи не задумувалася, що людина може думати, що відчував художник, коли малював. Можливо, так, да, коли там багато різних моментів. Цікаво, да. Вибачте, що я вас перебила. Будь ласка, у нас був діалог. Це, наприклад, для мене відкриттям були картини Босха. Да, тобто я коли потрапила, почала цікавитись, дивитись, потім якось потрапила на виставку за кордоном, да, там така велика виставка. Ну, ти дивишся і ти не можеш не замислитись. Це неможливо, тому що це щось настільки дивне, да, от там моє таке враження, що це супер красиво, це дуже майстерно, але да, там багато дивного. І ти думаєш, а що ж людина, да, от як вона придумала таке? Вона ж це якось придумала, вона ж це якось зобразила, вона ж це щось вкладала. Так, через себе пронесла це все. Да, це цікаво. І це дуже такий момент, який, тобто можна сказати, що мистецтво – це навіть якась підтримка, да, тому що людина може
як в картині побачити щось таке, чи відчути якийсь такий зв'язок з. Ну, звичайно, вона фантазує про цей стан того художника. Вона не може знати, що він в то вкладав. Але вона фантазує, і через свою фантазію вона може відчути з ним якийсь зв'язок, да, що їй це відгукується, що вона там, наприклад, от дивиться, і їй це робить там щасливою, чи підіймає якісь там спогади. Ну, тобто, це такий дуже глибокий інструмент. От саме образотворче, да, мистецтво, саме картини. Це взагалі. Скульптура теж, там багато чого теж, але картини це окрема історія. Тому що це намальований світ, да, цілий такий, в який ти заходиш. Тому це, якщо з точки зору отак от нейронауки, да, дивитись. Якщо з точки зору емоційного такого підходу більше, то що ще зараз? Да? Всі маємо стрес. Маємо стрес зранку до ночі. Ну, я не побоюсь слова всі, тому що, хоча нам, психотерапевтам, не бажано його використовувати, і ми цього не робимо. Ну, але Але це що правда. стосується стресу, то тут якби вже таке діло. Ми розуміємо, що він просто є, і є він, мабуть, всюди. І гормон стресу кортизол, да, який впливає на купу процесів в організмі. Коли він занадто низький, недобре, коли він занадто високий, дуже недобре. І стрес, звичайно, його підвищує, а мистецтво його знижує. Коли людина спостерігає, дивиться за якимось тим, що красиво, да? Людина не буде дивитись на картину довго, яка їй не подобається. Тобто ми, звичайно, робимо акцент на те, що людина, якщо і буде довгу якусь таку активну взаємодію мати, то з тим зображенням, з тією картиною, яка їй подобається. Тому якби ми виходимо з того, що це знижує рівень стресу і знижує рівень кортизолу. Ну, як мінімум по собі можу сказати, я дуже люблю наш художній музей, я дуже люблю галерею на Терещенківській, да, люблю такі місця, ходжу на виставки, да. Класно. І ти виходиш звідти наповненим. От, це От просто так і є. виходиш такий, от підійнятий якийсь стан, ти не розумієш, що з тобою відбулося, але насправді, от я зараз в мене аж мурахи по шкірі, я згадала, тому що я також люблю цю картину галерею, наш музей, да? От, і я розумію, про що ви кажете. От насправді виходиш в якомусь такому, підійна, такий, якось відчуття таке гарне. Ресурсне, можна сказати. Дякую, це дає ресурс. І ти з ними, то що ти подивився на оцю всю красу, на те, що люди створювали, там щось століття назад, щось і більше, і ти наповнився такою кількістю енергетики, по суті, цієї, яку вкладали туди. Бо людина, коли щось робить, вона так чи інакше вкладає енергетику. Я там, не якийсь там енергопрактик чи щось інше, але ми розуміємо, що все навколо це енергія. Ми енергія, навколо енергія, в нас енергія в тому, що створено людьми. Всюди живе якесь оце енергетичне наповнення. Чим би воно там не було. Ми називаємо це словом енергія. І ти взаємодієш з цим, ти наповнюєшся цим всім, і тому ти звідти виходиш ресурсним. Якщо далі до научних таких фактів наукових, то, наприклад, 45 хвилин малювання, без обмежень таких, знаєте, коли малюєш, що хочеш, малюєш, що тобі подобається, там ніхто над тобою не стоїть, нічого, але ти малюєш. Може зменшити рівень тривожності на 30%. Дослідження 2016 року. 45 хвилин малювання знижує тривожність на 30%. Це дуже багато, насправді. Дякую, це цікавий факт. Не факт, це наукове дослідження. Так, це наукове дослідження, на яке можна спиратись, і яким можна, тобто, грубо кажучи, і я це роблю в своїй практиці, якщо ми працюємо з тривожними якимось проблемами, розладами чи проявами, то я дуже часто і використовую в роботі якісь арт-терапевтичні техніки, і рекомендую людині, якщо їй подобається, якщо в неї є можливість, щоб вона малювала.
Малювала вдома, купила собі все це нескладно, або малювала, якщо має можливість, да, десь в академії, десь з викладачем. Тобто це взагалі шикарно, тому що ти в цей момент отримуєш ще й підтримку, ти отримуєш оце дуже цінна така штука Направлення, да, наставництво. Оце наставництво, так. наставництво, це, звісно, взагалі прекрасно. І якщо людина може це зробити і малювати з наставником, який їй відгукується, з яким їй добре, ну, ми розуміємо, що там може, мабуть, дійти і до 50% зниження тривожності. Це вже не наукове дослідження, а моє припущення. Але все ж таки, да, я думаю, що це вполне реально, особливо, якщо робити це регулярно. Якщо робити це, знаєте, зростати в цьому, бо коли людина малює перший раз, І бачить свій да, зріст, бачить да. зріст, 10-й раз вже зовсім інша історія. А на 20-й раз так вже вона думає, ого, це я таке можу намалювати, да, так, ну, якби. І це додає ще більше і задоволення від І себе, і внутрішньої впевненості. впевненості, Тому да. це таке, знаєте, безкінечний шлях дуже корисного внутрішнього такого розвитку класного. Супер ресурс, дякую. Я трішечки так, ви так передихніть, да, а я хочу Мгм. подякувати нашим гостям за вашу підтримку. Вітаємо всіх, хто доєднався до нас не з самого початку, а ось зараз. Да. Добрий вечір. Сьогодні в нас тема ефіру, психологічний аспект. Ой-ой-ой, тема ефіру. Психологічний аспект мистецтва і його користь для психоемоційного стану. І сьогодні з нами в ефірі, я вже там на початку анонсувала, зачитувала регалії пані Дари, да, от, з психотерапевтом. Да, і наразі ми запросили для того, щоб насправді от почути, да, от ці такі вже дослідження, підтверджені і цікаві факти, да, тому що Open Art Академія, до нас люди приєднуються, і в нас є багато безкоштовних майстер-класів, є вже такі курси і майстер-класи, які насправді навчають вже, да, і люди ростуть, також є курси підвищення кваліфікації вже майстрів. От. Тому я дуже дякую вам, до речі, за цей такий цікавий факт, да, про 30%. От, і насправді я ну, от з досвіду, да, тому що я бачу відповіді, бачу відгуки наших студентів, да, людей, які малюють. Да, і от людина ж не думаючи, да, просто пише: вау, посиділа там 2 години, помалювала, і дякую вам, відволіклася, ну, від всього, була просто вся в цій роботі. І коли вже ти відволікаєшся, це як зміна картинки, знаєте, чи зміна місця якогось. От. То зовсім по-другому відчувається навколишнє середовище. Да? От, і тому я хочу ще раз подякувати вам за ваші за підтримочку, за серденьки, за вогники, за те, що коли ви чуєте, ви натискаєте 100%, да, це нам говорить про те, що ви з нами, да, що ви слухаєте, і чудово, знову ж таки, хочу наголосити, що ми виділили 10 хвилин. Обов'язково зачитаємо ваші повідомлення. Якщо в когось виникає якесь запитання, от наразі для мене були запитання, ви назвали, Дара, такі слова, там, да, які, ну, я не дуже знаю, да, їх якби значення. Тому будемо дуже раді вам. Да, подумайте, якщо якесь прийде запитання, з радістю вам відповімо. І я хочу запитати людей, які присутні з нами зараз. От всі ж
мабуть, колись тримали в руках чи олівчик, чи пензик і малювали. Плюс відчували задоволення, мінус не відчували задоволення. От Угу, якщо ви нам поставите так трішечки вас, да, угу, щоб ви були з нами. угу. От. І я вас, пані Дара, перебила, мабуть. Ви мене не Да? перебили. Ми говоримо, і от навіть я побачила, хоча я домовлялась, що особливо не буду прям запитання до кінця ефіру дивитися, але тут не запитання, а людина поділилась досвідом, що від малювання знизився тиск без пігулок. Да? Точніше, вона не п'є більше пігулки. Да? І от одна з наших слухачок написала, Супер. от, ну якби от так воно працює. І начебто, да? Там хтось може сказати, що там ваше намалювання, що воно там. Малювання це інструмент. Оце от дуже інструмент психологічний в тому числі. Бо все, що людина створює, воно буде пов'язано з її психікою. Воно не може те, що людина створила, існувати окремо від її якогось внутрішнього світу. Ні, звичайно, туди вивільняється купа всього. Це, можна сказати, що це такий портал для емоцій, для переживань, які можуть вийти туди, на холст, на папір, куди, де людина створює цей витвір мистецтва, цей малюнок, цю картину. Туди виходить щось таке, що вона переживала, або що вона навіть не розуміла, що переживає, але от їй сказали, щось намалює. Вона там взяла, там таке намалювала, потім, а що це таке? Аналізуєш, і там відкривається щось таке, що людина взагалі думає, боже, там такі пласти несвідомого, такі прям глибокі, які от воно так вийшло і все. І воно не спитало людину, але їй стало легше. Вона може після цього, наприклад, аналізу там заплакати, може засміятись, може бути по-різному, але їй так чи інакше після цього прийде полегшення, бо щось вивільнилось, те, що якби вже не могло не вийти з її цього психологічного переживання. От. І тому, якщо так же якби, до цього питання трошки його завершити, то мистецтво це спосіб осмислення досвіду. Людина отримує життєвий досвід, людина отримує ситуації, переживання, почуття постійно. Ми щодня, можна сказати, що там щогодини, ми всі хвилини, ми отримуємо якісь переживання. Ми отримуємо купу досвіду. Досвід це все, що ми набираємо, що дитина з моменту народження, вона починає кожну хвилину отримувати якийсь досвід від цього світу, потім вже від соціуму і все разом. І, звичайно, що людина має цей досвід перетравлювати, осмислювати і вивільняти. І от якраз сюди на допомогу приходить малювання, тому що часто воно швидше, десь більш емоційно навіть, ніж слова, дозволяє цей досвід осмислити. Тому що інколи те, що людина може там взяти і там навіть, хочеться сказати, чомусь такими фарбами, знаєте, мазками широкими, там, навіть щось намалювати, вона не може це сказати словами. Їй може навіть просто не вистачати слів, щоб оце щось описати, оце якесь переживання. А на підсвідомому рівні воно і виходить. вийшло якимись там, от іменно саме цими кольорами, саме такими штрихами там товстими чи тонкими навпаки, чи там ще там точечками якими. І воно вийшло. І людина може навіть в цей момент там видихнути, в неї так плечі випускаються від того, що приходить якесь прям розслаблення в цей момент, тому що вийшло зайве. І на фізичному, на фізичному рівні це видно, так? Абсолютно точно. Видих такий прям все, полегшало, все, воно пішло туди, куди треба, на бумагу. І не прийшлось підбирати якихось слів, а інколи слова, може, людина підібрала, але, наприклад, їй треба їх прокричати. Сказати їх замало, бо емоція там дуже сильна, дуже емоційно забарвлено, щось воно таке переживає. І, може, слова і є, але їх треба прямо дійсно, хоч бери там в ліс, їдь там десь в чисте поле і їх кричи. Ну, А на бумазі ти взяв? Воно допомагає. Так, воно допомагає.
Але якщо ти не можеш, да, це робити, ти береш Ну, так. бумагу, ти береш олівець, ти береш будь-що, ручку береш. Тут немає, ну, тобто не те, що треба там готуватись там якось складно. І ти це з себе там що там, що захотів, намалював будь-які лінії, але це ми вже будемо на третьому ефірі обговорювати більш детально. І воно знову ж таки прийшло в оце полегшення. Тому мистецтво це канал передвербального рівня психіки, перед тим, як говорити. От такий спосіб. І там зберігається де зберігається, точніше, от в цьому передвербальному рівні психіки, зберігається дуже багато непроговореного травматичного досвіду, і мистецтво це спосіб осмислення цього досвіду. Це отак, Ще плюс, і ще плюс кольоротерапія, да. тому що коли ти малюєш, ти використовуєш різні кольори. Да. Кольори ж у нас також відповідають там за внутрішній стан, і коли використовуєш там малюючи, навіть перемальовуючи, знаходячись в якомусь стресовому стані, перемальовуєш картину якимись яскравими кольорами, то кольоротерапія також має свою дію. Ви знаєте, ми так готували, я записувала запитання, але насправді ми вже протягом нашого ефіру відповіли на ті запитання, які я вам задавала, для того, щоб цю тему розкрити. Тобто важливо насправді сьогоднішній ефір, він такий для усвідомлення більше, що чому нам подобається мистецтво, чому ми любимо слухати там класичну музику, і вона нас надихає, чи якусь іншу музику, яка нам підіймає, там гоп-гоп. І ось пані Мар'яна, дякуємо вам, пише: у мене часто бувають такі моменти, коли намалюю картину, відчуваю себе пустою, ніби сказала все, що хотіла. Чудово, але пустою, також такий момент. Бо є пустота також різна, пустою це виснаженою, чи пустою спокійною? Я так розумію, що, скоріш за все, тут про спокій. Тут про, якщо в кінці там смайлики написали, і що сказала все, що хотіла, тобто висказалась. А коли людина висказується, а з допомогою картини вона так само висказується, як з допомогою слів, вона, грубо кажучи, звільняється від цього напруження. Тому що ця внутрішня напруга, це і є часто причиною тривоги. Звичайно, що причини тривоги – це набагато більш глибока історія, ми тут не будемо це обговорювати. Але це напруга, якщо так сказати. І оця напруга може виходити таким чином. Тому, наприклад, якщо переходити до нашого такого другого блоку, скажімо так, про користь і ефективність арт-терапії, то вона була буквально доведена. Дослідження були закордонні, я не буду казати назви, не суть. 19-й рік, у 2009 році вони були, тобто вони періодично проводяться, що арт-терапія знижує інтенсивність симптомів ПТСР, вона допомагає пережити травму. ПТСР. Розшифруйте для нас, художників. Посттравматичний стресовий розлад. Це те, з чим стикаються люди після того, як вони пережили. Не всі люди прям мають, звичайно, ПТСР, це зараз популярне слово, але ні, далеко не всі ним страдають. Це насправді дуже складний і тяжкий розлад. І ті, хто пережили дуже сильні стресові події, там зазвичай це катастрофи, якісь військові конфлікти,
там якісь там події такі дуже, да, складні. У такої людини може розвитись і саме ПТСР, не просто, да, якийсь там стан переживання чи стан психологічної травми, а саме ПТСР. І от арт-терапія – це один з інструментів, який показав себе дуже ефективним в роботі з цим розладом, і це круто. Це круто, і за допомогою арт-терапії психологи працюють з військовими, з біженцями, з ВПО, да, от як зараз, там, наприклад, в Україні, да, з людьми, які переїхали, втратили свої домівки, на жаль, і арт-терапія допомагає їм пережити такі страшні події. Звичайно, не сама по собі, але як один з центральних інструментів процесів терапевтичного процесу. Тобто не якийсь там трошки вспомагательний чуть-чуть. Ні, один з центральних. Саме арт-терапія і саме малювання. Частіше за все, інколи ще робота з глиною, да, тобто теж такий інструмент дуже допомагаючий, але от малювання це прям така, да, основа основи, використовується часто і ефективно. От. І вона знижує симптоми тривоги, як ми вже казали, покращує самооцінку, теж казали, емоції регулює. Тобто робить, начебто, да, просто малюнок, робить купу функціоналу, який інколи можна порівняти навіть з функціоналом фармакології, да, фармакологічних, ну, пігулок, грубо кажучи. Да, а це робить. Як знизився тиск. Да, саме так. Тобто, наскільки це дуже гарний приклад. Ну, от, дякуємо вам, що ви написали нам, да, при малюванні, коли розпочала людина малювати, знизився тиск. Ну, тут, мабуть, що... Можна сказати, що магія, але насправді ні. Насправді це робота психіки, насправді це робота тіла, а тіло з психікою, вони завжди пов'язані, завжди. Не може такого бути, щоб вони там якось окремо. Тобто ми, якщо переживаємо щось психологічно, ну ми це будемо відчувати десь в тілі. Да? Тобто воно, а якщо переживаємо в тілі, то це буде впливати на настрій, на стан, тобто це завжди пов'язані процеси. Тому, звичайно, тут от ми собі уявили картину, да, а от тут от взяли пензли і її намалювали, да, чи карандаш, чи щось ще, і вивільнили цей процес от з голови через тіло назовні. От, тому от така от штука, дуже корисна і гарна. Я от трошки дивлюсь на час, в мене ще є тут що сказати, але наскільки ми будемо встигати... Так, я просила, щоб ми не затягували дуже довго, щоб цей ефір гарнюньо зберігся. От, і насправді щиро дякую, пані Дара, за таку ємку розповідь. І, друзі, малюйте. Да, підтверджую професійно. Абсолютно правильно. Я ось зараз зачитаю, щоб займатися арт-терапією, обов'язково бути психотерапевтом. Чи достатньо пройти спеціальні курси, бо є багато запрошень на такі курси? До речі, гарне запитання. Запитання чудове, значить, займатися яким чином? Якщо ви хочете займатися цим, розібратись для себе, наприклад, да, з якимось там, на чому це побудовано, там, як аналізувати, на що спиратись, курси прекрасно, да, тобто ви можете пройти, ви можете розібратись, ви можете це відчути, ви можете почати це практикувати для себе, ви можете практикувати це з точки зору не лікування. Тобто, наприклад, да, для того, щоб працювати з арт-терапією, як з терапією, як з інструментом, от, наприклад, там з військовими в шпиталях, да, це часто дуже робота йде, наприклад, в центрах, де біженці чи переміщені особи, там, звичайно, вже має бути психологічна освіта. Тому що там вже людина, якби вона саме як терапевтичний процес це проводить. В процесі малювання людина може відчути дуже сильні емоції, і з цим треба буде щось зробити. З ними працювати. Причому
інколи прямо одразу, тому що от людина малює, і тут її, да, от оп, і воно піднялось, і прямо таке в неї, да, може початись там, ну, якби, дуже сильне переживання, і людина має, звичайно, мати спеціалізовану освіту, щоб вміти, да, цю людину в моменті підтримати, стабілізувати, підтримати, допомогти їй якось, да, справитись хоча б от тут і зараз, да, з тим досвідом, який піднявся, з тією травматичним тим переживанням. Потім запропонувати цій людині, наприклад, да, продовжити там в рамках ще якихось сесій, щоб це дійсно вже, да, те, що піднялось, там, допрацювати з цим. Тому, да, з цієї точки зору, звичайно, треба мати освіту. І курсів недостатньо. Але для того, щоб або підвищити кваліфікацію, якщо ти вже психолог, але ти психолог іншого методу, ти можеш, да, отримати там одні чи кілька курсів і почати використовувати це в своїй практиці. Так можеш. Якщо ж ти, наприклад, там юрист, Що маєш да, і ти да, просто пройшов там курс арт-терапії, при цьому не маєш психологічної освіти базової, то, звичайно, саме працювати, отак от, прям сказати, я арт-терапевт, приходьте до мене на консультації. Це, ну, якби це не є етично, да, ми таке не рекомендуємо. Але, звичайно, хтось так і робить, тут вже таке питання. Да. Кожен сам вирішує, але, звичайно, коли ви хочете звернутись до людини для того, щоб попрацювати саме в арт-терапевтичному методі підході, то я вам рекомендую, звісно, шукати людину, яка має психологічну вищу освіту і працює психологом. Так, от пишуть нам, зрозуміло, дякую. Я так і розуміла, хотіла почути від спеціаліста. Так, і я зараз ще одне зачитаю останнє, і ми вже будемо завершувати, мабуть, наш ефір, і будемо чекати другої зустрічі з вами, пані Дара. Дякую, малюємо, тримаємося і дякую за підтримку. Супер, супер, молодці, що малюєте, малюйте. Да. І тут запитання, в цьому аспекті можна говорити не тільки про малювання, а й про інші види творчості, так? В'язання, вишивання, будь-який хендмейд тощо. Так, пані Дара на початку висвічувала, да, що це може бути і ліплення, і в'язання, і робота руками, да, якісь тактильні відчуття. Тобто все. Арт-терапевти працюють взагалі, там, ну, це можуть бути дійсно там нитки, тканини, глина, малювання, будь-які, та навіть не знаю, просто бумажки якісь, але якщо ви з нього щось створили, да, і от те, що ви створили, це вже є якийсь витвір арт-терапевтичний, так, який вже можна, якби, з точки зору психотерапії аналізувати, там, з ним якось працювати. Тобто в даному контексті, да, матеріал значення не має. Саме з точки зору арт-терапії. З точки зору того, що ми сьогодні розглядаємо саме картини, да, це те, що максимально дає нам оцей от ефект зануреності, як музика, наприклад. Да? Тобто це ефект зануреності. Дякую, дякую. Друзі, я хочу ще раз вам нагадати, да, от я насправді щиро дякую вам, тому що мені самі було цікаво слухати, да, і почути багато цікавого, і наскільки саме малювання, да, підіймає стан, да, внутрішній, і наскільки це допомагає насправді людині. От, і я хочу, друзі, вам наголосити, а вже ж цей ефір ми збережемо, і хто приєднався трішечки пізніше, зможе повернутися і передивитися його. Да? От, і він буде знаходитися в аккаунті Академії і пані Дари. От, але я хочу все-таки ще раз нагадати, ми запланували не один такий ефір. Да, сьогодні у нас перша частина, саме
про аспект в, в мистецтві, да, психологічний аспект в мистецтві. А друга тема в нас запланована про мистецтво як спосіб сублімації на прикладі відомих художників. Тому що пані Дара має не тільки психологічну, да, освіту, а вона 10 років навчалася в художній студії. Да? І тому насправді ми сьогодні і зустрічаємося, тому що чудово ну, розмовляти. Правильніше, да, розмовляти на тему мистецтва і психології з людиною, яка причетна до цього. І Так, любить це. і любить це. Це взагалі, да, неймовірно. Щиро дякую вам, пані Дара. Друзі, дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо, що задавали нам запитання. От, і до нових зустрічей. До нових зустрічей. Всім пока. Па-па. Гарного і тихого вечора всім. Дякую. На все добре.